Прийшов чоловік з роботи, ще й не роздягався, а тут жінка як смотрящий. Замок поламався. А я тобі що, столяр? Аби замок чинити. Замок дверний не машина, а може другий купити. На слідуючий день приходить, а жінка з порога, іди подивись, кран тече. У бані волога. А я тобі що, сантехнік? Відповів він грубо. То не моє, всякі крани, унітази, труби. На третій день лиш улігся читати газетку, а жінка, вставай, іди почини розетку. Ну я тобі що, електрик? Лізти до напруги, щоб по мені розряджались електричні дуги. На слідуючий день приходить тишина у хаті. Жінка така ж світиться, уся в благодаті. Дивиться, кран не тече, замок уложений, розетка зашпакльована. Став як заворожений, питає, хто зробив? А в сусід за плота. А що просив він у тебе за ту роботу? Ну та що, та я його погостила, могарич поклала. Ну, а він попросив, би я дала або заспівала. І що ти йому заспівала? Запитав він різко. А вона тихо відповіла, а я що, артистка?